Олександр Рушинський – боєць АТО. Не дивлячись на свій вік – 60 років, він одним із перших пішов добровольцем на передову. У військкоматі його не хотіли приймати, тому Олександр долучився до правого сектору. Разом із побратимами він тримав оборону в Пісках на позиції Небо, ДАПі, Водяному, Тоненькому, Широкіно. Доводилося й на власній автівці вивозити поранених. З часом Олександр все ж потрапив до Збройних сил України. Нині він демобілізований, але, як і в юні роки, продовжує боротися за незалежність України. Олександр активно вивчає та продовжує збирати інформацію про загибель українців під час Голодомору. Свої перші кроки в цьому напрямку він зробив ще в молоді роки. У 1988 році Олександр, попри заборону радянської влади, ініціював встановлення першого пам'ятника жертвам Голодомору на Київщині. Сьогоднішні дні він вважає черговим етапом становлення незалежності України. Для мене незалежність України – це ті друзі, які усвідомили, що ми повинні жити в демократичній державі. Це ті мої побратими, які віддали своє життя за нову Україну. Я хочу бачити цвітучу Україну і розвинені, ну, можна сказати, європейські села, де все робиться для людини, а не всупереч.